Вітаю вас на Інтері. Далі говоримо про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Свас. Одного українського військового поранено на Донбасі минулої доби. Російські найманці 11 разів порушили режим тиші. Противник обстрілював позиції ООС із заборонених мінськими домовленостями мінометів у районі Оріхового та Новотошківського. Нарешті ділянок вів вогонь по українських укріпленнях із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, кулеметів та іншої стрілецької зброї. Смерть за контент. Двоє блогерів загинули в одній із покинутих шахт у Кривому Розі. Понад 6 годин знадобилося рятувальникам, щоб розшукати та підняти на поверхню тіла загиблих. Усі подробиці нещасного випадку з'ясовувала Олена Мендалюк. Близько півночі п'ятеро чоловіків заради екстремального відео вирішили ризикнути життям. Двоє за допомогою альпіністського спорядження почали спускатися вентиляційним стволом покинутої шахти. На висоті близько 550 метрів вони зірвалися. І просили тих, хто з ними приймав участь, проінформували, що вони там вроде пытались знімати какой-то блог или фільм. І по непонятній причині. Ну, или оборвались веревки, или не смогли удержаться. Они оборвались и пролетели 500 метров на глубину этого ствола. Майже 6 годин рятувальникам знадобилося, щоб знайти тіла блогерів та підняти їх на поверхню. Загинули Володимир Танілін і Денис Ткаченко. Наразі їх тіла направлено для проведення судово-медичної експертизи за вказаним фактом. На теперішній час даний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі з працівниками поліції з'ясовуються всі обставини даної події. Троє спільників, які не спустилися в шахту, не постраждали. За словами місцевих жителів, залишена копальня не має постійної охорони. Ну, як охороняється? Вона охороняється періодично. Прийшли, посиділи, ну що тут? А тут взагалі-то роблять, отут нашествие на це сооруження. Такі серйозні. То цигані налетять, тут рубають все. Місцеві жителі кажуть, це не перший нещасний випадок на цій шахті. За останні кілька років на її території вже загинуло троє людей. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Перекрили трасу міжнародного значення через високі тарифи. На акцію протесту вийшли жителі містечка на Миколаївщині. Подробиці в матеріалі Марини Михайловської. Нас уже достали, будем. Давайте перейдемо. І через день, і через неділю. Давайте. На трасі у Вознесенську, що веде на Київ, неспокійно. Близько 200 людей вийшли на акцію протесту. Куб води у нас стоїть з каналізації 67 гривень і 75 копійок. Це з якого числа? З 1 січня. А було, там у нас записано є, 50 з чимось гривень. Жінка скаржиться, що на пенсію вижити майже неможливо. А після цьогорічного підвищення тарифів на воду, газ та вивезення сміття, боїться, що комунальні послуги не зможе оплатити навіть із субсидією. На комунальні послуги заплатити за газ, хоча б за світ, за водичку, у мене уходить більше 600 гривень. Понімаєте, а купити треба і порошок постиратися, і голову помити, і все остальне. Остається мені на прожиття 250 гривень. А другим пенсіонерам ще менше. Тарифи на водопостачання та водовідведення у Вознесенську зросли в середньому на 20%. Люди вимагають повернути торішні розцінки. Під час акції заблокували десятки машин. Я підтримую, що вони, це і мої права теж. Це і мої права. Акція повинна бути для того, щоб влада нас почула. Інакше влада нас не чує. І тому я за це. Але от, ну, зараз я спішу. У місцевому водоканалі пояснюють, підприємство збиткове, а тариф вимушені підняти через дорожчання електроенергії та зростання мінімальної зарплати. У 2019 році за счет підняття цін на електроенергію ми були ежемесячно убиточні в пределах 150-200 тисяч гривень. В 2020 році із-за внезапного повищення транспортировки на 20 копійок по електроенергії очікує недобор денег 15-20 тисяч. А ось на думку міського голови Віталія Лукова, тарифи у Вознесенську обґрунтовані. Хоча з водовідведенням проблеми є. Система складна, стара та енергозатратна. Мовляв, говорити про економію можна лише після її модернізації. Найближчим часом це вирішити неможливо. Це питання не одного місяця і, можливо, навіть не цього року. Тому що об'єкти по 42-43 мільйони не
не впроваджуються одночасно. Потрібно спочатку проєкт було зробити, пройти державні експертизи. Потрібно було знайти ці 742 мільйони. А от люди чекати не збираються. Кажуть, якщо керівництво міста до них не дослухається, за 2 тижні протестуватимуть знову. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. У 2 пацієнтів, яких шпиталізували в Олександрівську лікарню столиці, підозру на коронавірус не підтвердили. Про це повідомили в Мінохорони здоров'я. Також відхилено підозру ще у 3 людей, які повернулися з Китаю. Їм встановлено діагноз аденовірусна інфекція. Нагадаю, 1 лютого до пункту обстежень в аеропорту Бориспіль звернулися 2 пасажирів щодо підозри на захворювання коронавірусом. За результатами досліджень встановлено діагноз ГРВІ. У міністерстві запевнили, що моніторять епідемічну ситуацію. У Китаї від коронавірусу померло вже 425 людей. Загальна кількість хворих сягнула понад 20 тисяч. Водночас понад 600 пацієнтів одужали, їх виписали з лікарень. В Ухані, на додачу до 2 медзакладів, зведених спеціально для лікування хворих на коронавірус, додаткові 1000 ліжок розмістять на території місцевого стадіону та міжнародного конференц-центру. У Сирії від обстрілу сил Асада загинуло 5 військовослужбовців турецької армії. Напередодні помер іще один із важкопоранених при обстрілі. Вчора сирійська армія застосувала важку артилерію у провінції Ідліб. На місці загинуло 4 турецьких військових і ще 9 отримали поранення. У турецькому Міноборони заявили, що наповну скористаються своїм правом на самооборону в разі повторення атак із боку сил Асада. Літак, на борту якого було 128 пасажирів, здійснив екстрену посадку у мадридському аеропорту Барахас. Лайнер прямував до Торонто. За півгодини після злету виявилося, що шасі було сильно пошкоджено під час злету. Частини коліс потрапили у двигун. Щоб витратити пальне, літак 4 години кружляв у повітрі і згодом успішно приземлився. Гірськолижний курорт Пейо першим в Італії відмовився від пластику. Там заборонили використовувати одноразовий посуд, тарілки, ложки, соломинки та пакетики для кетчупу. Квитки також замінили на паперові. Адміністрація впевнена, навіть таке обмеження – це суттєвий крок у подоланні забруднення. Адже щороку на альпійському курорті відпочивають близько 150 тисяч туристів і залишають після себе тонни пластикових відходів. Ми все змінили, починаючи з невеликих предметів, пластикові пляшки, соломки, одноразовий посуд. Тепер у нас все це лише з різних альтернативних матеріалів. Приміром, целюлозна пластмаса, картон або інші речовини, які не шкодять довкіллю. В Японії прокинувся вулкан Сіндакі на півдні країни. Унаслідок виверження над вершиною здійнявся 7-кілометровий стовп диму, а кам'яні брили розліталися у радіусі 600 метрів. На острові розташовані кілька лікувальних пансіонатів. Ніхто не постраждав, проте влада попередила про небезпеку наближення до розпеченої гори. Знову відзначився. Дональд Трамп привітав із перемогою у Суперкубку інший штат. Напередодні відбувся фінал чемпіонату США із американського футболу. Перемогла команда Канзас Сіті Чіфс з міста Канзас Сіті в штаті Міссурі. Натомість Трамп написав у Твіттері, що вітає з перемогою та пишається штатом Канзас. Користувачі соцмереж одразу звинуватили главу Білого Дому, що він лише вдає, буцімто цікавиться американським футболом. Трамп швидко видалив твіт. А у Парижі виставили на аукціон Мону Лізу. Та не оригінал, а панно, зроблене з панелей кубика Рубика. Робота французького стріт-арт-художника Інвандера містить 330 блоків відомої головоломки. Щоправда, славнозвісна усмішка Джоконди не така рівна, як на полотні да Вінчі, і кольори значно яскравіші. Але культове обличчя цілком упізнаване. За цей лот організатори сподіваються вторгувати щонайменше 150 тисяч євро. Більше свіжої інформації підготуємо для вас на 8. Залишайтеся з «Інтером».